Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо казку Костянтина Ушинського «Сліпий кінь». Дуже-дуже давно, коли не тільки нас, а й наших дідів і прадідів не було ще на світі, стояло на морському березі заможне торгове слов'янське місто Вінетта. А в цьому місті жив багатий купець Усевдім, чиї кораблі, навантажені коштовними товарами, плавали по далеких морях. Усевдім був дуже багатий і жив розкішно. Напевно, і саме ім'я Усевдім він отримав тому, що в нього дома було геть усе, що тільки можна було знайти гарного і дорогого в ті часи. А сам господар, його дружина та діти їли тільки на золоті й на сріблі, ходили тільки у соболях та в парчі. У стані Усевдома було багато відмінних коней, але ані в Усевдімовій стайні, ані в усій Вінетті не було коня швидкого і гарнішого за дожени вітра. Так прозвав Усевдім свого улюбленого верхового коня за швидкість його ніг. Ніхто не насмілювався сідати на дожини вітра, окрім самого господаря, і господар ніколи не їздив верхи ні на якому іншому коні. Трапилось купцеві в одному зі своїх поїздок по торгових справах, повертаючись до Вінетти, їхати на своєму улюбленому коні крізь великий і темний ліс. Вже вечоріло, ліс був страшенно темний і густий, вітер хитав верхівки похмурих сосен. Купець їхав сам самісінький, та ще й повільно, шкодуючи свого улюбленого коня, що втомився від довгої мандрівки. Раптом з-за кущів, наче з-під землі, вискочило 6 дужих хлопців зі звірячими обличчями, у волохатих шапках, з рогатинами, сокирами і ножами в руках. 3 було на конях, 3 пішки, і 2 розбійників уже було схопили купцевого коня за вуздечку. Не бачити багатому Усевдому своєї рідної Вінетти, якби під ним був якийсь інший кінь, а не дожене вітер. Відчувши на вузді чужу руку, кінь рвонув уперед, своїми широкими, сильними грудьми перекинув на землю 2 зухвалих злодіїв, що тримали його за вуздечку, зім'яв під ногами 3-го, який, махаючи рогатином, забігав уперед і хотів було загородити йому шлях, і помчав, як вихор. Кінні розбійники пустились навздогін. Коні у них були теж добрі, але де ж їм наздогнати дожени вітра? Дожени вітер, попри свою втому, відчуваючи погоню, мчав, як стріла, пущена з туго натягнутого лука, і далеко залишив за собою розлючених лиходіїв. За півгодини Усевдім вже від'їжджав до рідної Вінетти на своєму доброму коні, з якого клаптями падала на землю піна. Злазячи з коня, боки якого від утому високо здіймались, купець дуже ляскаючи джони вітра по змиленій шиї, урочисто пообіцяв, щоб з ним не трапилося, він не продаватиме і не даруватиме нікому свого вірного коня, не проганятиме його, як би він не постарів, і щодня до самої смерті накаже 3 на день годувати коня відбірним вівсом. Але, поспішаючи до дружини й дітей, Усевдім не доглянув сам коня, а ледачий працівник не виводив змученого коня як слід, не дав йому охолонути та й напоїв завчасно. З тих самих пір дожене вітер і почав кволіти, хворіти, ослаб на ноги і нарешті осліп. Купець дуже сумував і з півроку вірно дотримував своєї обіцянки. Сліпий кінь стояв, як і раніше на стайні, і щодня його 3 годували вівсом. Згодом Усевдім купив собі іншого верхового коня, і через півроку йому здалося занадто годувати сліпого, ні до чого непридатного коня 3 на день, і він велів годувати його 2. Ще минуло півроку, сліпий кінь був іще молодий, їв довго, і його стали годувати лише 1 раз. Нарешті це здалося купцеві обтяжним,
і він наказав зняти з Доженевітра вуздечку і прогнати його за ворота, щоб не займав даремно місця в стайні. Робітники випровадили сліпого коня з двору палицею, оскільки він пручався і не йшов. Бідолашний сліпий Доженевітер, не розуміючи, що з ним роблять, не знаючи і не бачачи, куди йти, залишився стояти за воротами, опустивши голову і сумно ворушачи вухами. Настала ніч, пішов сніг. Спати на бруківці бідолашному сліпому коню було жорстко і холодно. Кілька годин простояв він на одному місці, але нарешті голод змусив його шукати їжу. Піднявши голову, нюхаючи в повітрі, чи не трапиться десь хоча б жмут соломи зі старого опалого даху, брів навмання сліпий кінь і без перестанку натикався то на ріг будинку, то на паркан. А щоб ви знали, у Вінетті, як і в усіх старовинних слов'янських містах, не було князя, а жителі міста керували самі собою, збираючись на площі, коли треба було вирішувати якісь важливі справи. Таке зібрання народу для вирішення його власних справ, для суду і розправи називалось вічем. Посеред Вінетти на площі, де збиралося віче, висів на 4 стовпах великий вічовий дзвін, на звук якого збирався народ, і в який міг дзвонити будь-хто, хто вважав себе ображеним і вимагав від народу суду і захисту. Ніхто, звичайно, не смів дзвонити у вічовий дзвін через дрібниці, знаючи, що за це він буде засуджений людьми. Отже, блукаючи площею, сліпий, глухий і голодний кінь випадково натрапив на стовпи, на яких висів дзвін, і, гадаючи, напевно, витягти зі стріхи пучок соломи, схопив зубами мотузку, прив'язану до язика дзвона, і став смикати. Дзвін задзвонив так сильно, що народ, не дивлячись на те, що було ще рано, натовпами почав збігатись на площу, бажаючи дізнатись, хто так гучно вимагає його суду і захисту. Усі в Вінетті знали Доженевітра, знали, що він врятував життя своєму господареві, знали обіцянку господаря і здивувались, побачивши посеред площі бідолашного коня, сліпого, голодного, змерзлого, вкритого снігом. Згодом з'ясувалося, в чому справа, і коли народ дізнався, що багатий у Севдім вигнав з дому сліпого коня, який врятував йому життя, то одностайно вирішив, що Доженевітер мав повне право дзвонити у вічовий дзвін. Покликали на площу невдячного купця і, незважаючи на його виправдовування, наказали йому доглядати коня, як і раніше, і годувати його до самої його смерті. Особлива людина була приставлена стежити за виконанням вироку, а саме вирок був вирізаний на камені, поставленому на згадку про цю подію на вічовій площі. От і казочці кінець. А хто слухав – молодець.